Доброго ранку, люди. Дивіться, є такі речі, що лежать у межах нашої сили, і такі, що лежать поза її межами. У межах нашої сили лежить погляд, мета, бажання, почуття. Одним словом, усі справи, що є нашими власними. Поза нашими межами сили лежить власність, репутація, становище, погодні явища. Одним словом, усі справи, що не є нашими власними. Якщо ми чесно визначимо, що лежить у межах нашого контролю, то ясно зрозуміємо, усе, що нам належить, це наш разум. Да, Роксі. Пам'ятайте, сьогодні, коли ви намагаєтесь завоювати світ, краще і правильніше буде контролювати себе. Тому, люди, розділяйте речі, які ви можете контролювати, і не старайтесь змінити ті, які вам не підвласні. Ох і тігри, ох і тігри, ай-яй-яй, по ногам же, Бог ти мой, щось як дам тобі тапком.